Кубан готував в Україні теракти. Про це заявив президент Петро Порошенко і доручив очільнику СБУ контролювати розслідування цієї справи. Нагадаю, керівника Центру звільнення полонених офіцерський корпус Володимира Рубана затримали напередодні на лінії розмежування. Під виглядом переселенця він намагався провести цілий арсенал зброї у меблях. Уже сьогодні в Шевченківському суді Києва йому обрали запобіжний захід – 2 місяці арешту. Вдалося дізнатися, що бандит готував напад на центр Києва, планував бити людей з мінометів. Подробиці розкаже Христина Гавриш. Зала засідань Шевченківського районного суду вщент переповнена. На лаві підсудних Володимир Рубан, керівник громадської організації «Центр звільнення полонених». Упродовж 2014 та 2015 років він проводив масові обміни. Особисто їхав на вже окуповану територію Донбасу домовлятися з бойовиками. Всього в мене переходів через лінію фронту більш як 140. Я маю досвід складних операцій, складних переходів. Нині ж його звинувачують у підготовці теракту. За даними СБУ, організовувався він у змові з очільниками так званої ДНР – Захарченком та Тимофєєвим, а керувався із Москви. З мінометів мали розстріляти центральну частину міста Києва. Мало бути якомога більше трупів, якомога більше крові. Йшлося про тисячі загиблих. І як говорили їхні куратори з ДНР та з Москви, має бути багато крові, багато трупів і має бути хаос. Внаслідок чого люди мають вийти на вулицю, а війська мають повернутися з зони АТО і прийти на Київ. Ось із таким арсеналом зброї затримали Рубана напередодні у Донецькій області на контрольно-пропускному пункті Майорськ. Це все він віз з окупованого Донбасу. Зброя була схована в меблях. Там і автомати Калашникова, і боєприпаси, і міномети, і навіть протитанкові гранатомети. Майже все з Росії. Голова СБУ демонструє журналістам відеозапис, на якому видно, як до мікроавтобуса, яким керував Рубан, завантажують усе це. Бойовики завантажують бус, військові засоби ураження. Якось складно говорити про перевезення меблів. Сам Рубан переконує, його підставили, мовляв, машина зі зброєю не його, а він був просто водієм і був переконаний, що перевозить меблі. Попросив його зробити це буцімто знайомий – офіцер спецпризначенців з позивним «Кедр». А потім на пропускному пункті просто здав СБУ. До слова, у Рубана взагалі не було дозволу перетинати лінію розмежування. СБУ скасувала його ще торік. Ні, я мав перевезти один товар на ту сторону і звідти забрати зі слів «Кедра», забрати меблі. Про наявність цієї зброї я не знав. То це організована така двох служб операція. Та суд обирає найсуворіший запобіжний захід, якого і вимагали прокурори. 2 місяці за ґратами без права внести заставу. Апеляційна скарга буде. Такі резонансні злочини, їх потрібно так доводити, щоб будь-яка особа була впевнена в тому, що особа вчинила злочин. У СБУ кажуть, мають багато беззаперечних доказів, бо спецоперацію готували не один місяць. Але поки що карти не відкривають. Лише демонструють ще один аудіозапис, датований листопадом минулого року. Тоді, за даними СБУ, Рубан уперше перевіз зброю з так званої ДНР. 2 цинка, 1 ящик з монками, не знаю, якими, повинно бути 5 штук. Ящик з гранатами. Якщо 5 штук, то 50. Президент Петро Порошенко доручив голові Служби безпеки взяти справу під особистий контроль і якнайшвидше розслідувати. Хочу окремо відмітити, як включилися на захист російські політики і засоби масової інформації, що лише підтверджує і переконує нас в правильності вжитих заходів. Хочу розчарувати тих, хто стверджує, що їм вдасться або відкупитися, або відповсти. У СБУ анонсують ще затримання. Кажуть, Рубан – лише виконавча сила у цій спецоперації. Та якщо його провину доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення. Христина Гавриш, Оксана Ткачова, Євген Зозуля. Факти. ICTV.